Ми очікуємо жорсткої реакції західних партнерів на призначення виборів російського президента на українській території. Одним з головних питань, які обговорює Арсеній Яценюк під час зустрічі, є геополітичне питання, яке стоїть на порядку денному України і повинно стояти на порядку денному всього світу, в тому числі і Сполучених Штатів Америки. Має бути висунута жорстка позиція з боку наших західних партнерів, з боку США, щодо того, що вибори на українській території можуть проводитися тільки по відношенню до президента України, а не президента Росії. Ще одним питанням перемовин є стратегічний курс України в НАТО. Необхідно підписати з Альянсом план дій щодо членства в НАТО і дати чіткий сигнал всьому світу про мету України – членство в Альянсі. Народний фронт в понеділок зареєстрував постанову зі зверненням Верховної Ради до Ради безпеки та Генеральної асамблеї ООН, ОБСЄ, Європейського Союзу, НАТО, інших міжнародних організацій, парламентських асамблей, іноземних парламентів та урядів про недопущення та невизнання виборів російського президента в Криму. Вчора ми остаточно розблокували прийняття закону про тимчасово окуповані території. Ми визнали Росію країною-агресором, а Донбас і Крим – окупованими територіями. Перепризначення російського царя на українській землі є незаконним, а також унеможливить визнання цього призначення легітимним.